Нові докази причетності 16-річного підозрюваного до вбивства випускниці з Вишнівця зачитав начальник головного управління Нацполіції в Тернопільській області Олександр Богомол. Експерти досліджували декілька об'єктів – ніж, який знайшли на місці події, джинси підозрюваного із залишками крові та запальничку. Речові докази відправлялися у номерних пакетах, які закриваються і відкриваються лише один раз. Експертизу встановлював Вінницький науково-дослідний криміналістичний центр. На станах виявлено 4 об'єкта. З цих об'єктів один не підтверджується, тобто не досліджений, немає ні Гнатюка, ні потерпілої. Два об'єкта, на які є кров потерпілої, один об'єкт, на який є кров Гнатюка, тобто на станах. На ножі виявлено 4 об'єкта слідів, залишків клітин з ядрами. З тих 4 об'єктів, значить, один об'єкт належить, сліди крові з клітинами, з залишками належить в потерпілій. Крім цього, три об'єкта, на яких є змішані сліди клітин з ядрами, які належать і потерпілій, і підозрюваному. За оприлюдненням результатів експертиз ДНК спостерігала експерт-криміналіст проекту «Битва екстрасенсів» Наталя Костельова. Попередньо вона опитувала місцевих мешканців, збирала інформацію та вела паралельне розслідування. Каже, що результати експертизи не доводять вину підозрюваного. Послухайте, висновки експертизи ще не свідчать про те, що скоїв злочин саме він. Якщо навіть він, чи був він там один чи ні. Ми поки що розслідуємо цю справу, я не можу зараз вам сказати точно. Ми опитуємо людей, опитуємо тих, які не приходять до поліції, розумієте? Які приходять тільки до нас, бо вони їм не вірять. Ми будемо співставляти факти і зараз робити якісь висновки, я не можу. Щоправда, методи збору інформації представниками проекту у Вишнівці дещо нагадують постановку шоу-програми, кажуть свідки. Я не знаю, хто запрошував представників програми. Можливо, це і не є поганим, що вона є, можливо, щось додасть розкритися. Але однозначно мама цілком адекватна. Так, мати-опікунка потерпілої випускниці вже написала 2 заяви у поліцію стосовно тиску на неї та її сім'ю з боку знімальної групи «Битва екстрасенсів». У тому, що у смерті її дитини винен 16-річний підозрюваний, не сумнівається. Вона каже, ви знаєте, що через вас, по вашій вині сидить в тюрмі невинна людина. Я кажу, по моїй вині? Хіба я його туди садила? Я рознервувалася, так чую, що вже так мені руки почали трястись. Вона далі мені, через вас сидить невинна дитина в тюрмі. Я їй кажу, відпустіть, я з вами спілкуватися не хочу, відмовляюсь, не зачіпайте мене. Вона каже до мене, я голосніше так сказала, на емоціях. Вона каже до мене, ви психічно неврівновашена людина. Ви психічно неврівновашена людина. Я ту дверку вирвала силою, ми в машину поїхали додому. Приїхавши додому, я розплакалась, бо не плакала від похорону. Хоча експертиза підтвердила, що до вбивства випускниці з Вишнівця причетний 16-річний підліток, остаточні висновки зробить суд. Перше засідання відбулося уже сьогодні.